Привіт, я Максим, і я майбутній студент ТУМО Київ. Я хочу бути програмістом. Цій будівлі більше 170 років, і в ній вже скоро історія поєднається з технологіями. Тут будуть воркшоп-кімнати, де студенти робитимуть свої перші проєкти. А ось тут буде справжня студія звукозапису. Це все великий простір для навчання. А тут зона для презентацій, виставок та цікавих івентів. Тут можна комфортно розташуватись на підвіконні, обрати собі робоче місце-гойдалку, або ж навпаки, працювати в колективі. А тут буде головний вхід до ТУМО Київ.